травми однієї з лікарень Дніпра. 23-річний Данило згадує, як опинився 2 дні тому під російським ракетним обстрілом. Він парамедик і одразу після першого удару приїхав рятувати людей. Виїхав на місце обстрілу давати першу медичну допомогу. Прибувши на місце, ми забрали поранених, відвезли їх до ближайшої лікарні. Повернувшись на місце обстрілу, я застав другий прильот. Другий прильот, каже Данило, стався приблизно за 20 хвилин. Я приїхав на місце подій вдруге, на місце обстрілу. Побачив, що вже всім допомогу надано. Почав повертатися до автівки. І тут другий прильот. Я падаю. Та розумію, що в мене ліва рука не рухається. Та сильно боляче в спині. А ще, каже, чоловік відчув, що пробило легеню. Людей, які підбігли на допомогу, попросив зняти з себе бронежилет та накласти оклюзійну наліпку, яка була у рюкзаку. Вони одягають на мене на неї, одягають оклюзійну наліпку на спину, піднімають мене та кидають в машину. По дорозі, коли їдемо в лікарню в місто Покровське, я розумію, що в мене пробите плече. Я рукою її тримав, це плече, щоб менше крові витікало. Стан Данила був тяжкий, тому його та ще одного пораненого змінно-вибуховими травмами терміново доправили до однієї з лікарень Дніпра. Другий пацієнт нині перебуває у травматологічному відділенні. Хворий, який знаходиться в травматології, там скелетна травма, він стабільний, але потребується багато часу для його одужання. Данила ж після операції перевезли до реанімації. Його стан тяжкий, але вже стабільний, він стабілізований. У нього поранення грудної клітини, дреновані облепівральні порожнини, перелом плечової кістки, лопатки. Він вже прооперований, лікування займе десь до місяць-півтора. До одужання. Потім реабілітація на верхню кінцівку, і я думаю, він стане достроєм. Нині через подвійний російський ракетний удар по житловому сектору Покровську оголошено день жалоби. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. У війську 2 з них на передовій, у самому пеклі війни. Для 33-річного Артура Зайцева вона розпочалася ще 15-го. Тоді добровольцем пішов на фронт. Спочатку був рядовим, піхотинцем, а потім став розвідником і навіть командиром відділення. Повномасштабна війна застала його вдома, у Маріуполі. Я був у відпустці вдома. Ні командира, ні зв'язку ні з ким не було. А мої стояли бавдівці в той час. Мій батальйон 21-й окремий набрав свою сім'ю, перевез все до Запоріжжя. Артур повернувся до побратимів. На Донеччині і Луганщині виявляв ворожі об'єкти та війська і збирав дані про їхній рух. Це Зайцево, Авдіївка, Сватове, Креміна. Одна єдина така стимул вигнати противника зі своєї території землі. Цьогоріч наприкінці січня під час бойового завдання поблизу Мар'їнки підірвався на ворожій міні. Боєць вижив, але йому відірвало праву ногу. При штурмі була команда відбити одну із ленточок, окопів противника. Почали ми в 7-9 утра і пішли на штурм. В першій парі я йшов, проволоки перед мною не побачив, і на міну наступив і все. Позаду місяці лікування та 4 шпиталі. У цій лікарні на Закарпатті Артур на реабілітації. Йому безкоштовно встановили протез. Він вчиться на ньому ходити і тренує м'язи усього тіла. Гантелі, брусі, перекладі, фізичні навички. Бігова дорожка, дуже удобно, кстати, походку собі отрабатувати правильно, щоб хуже можна без пола ходити, як практично. У лікарняній палаті з Артуром такі ж герої, як він, жартують і підтримують один одного. Буває, що просто забувся, що ноги немає, пішов, баба, усяма. Все підняли, обтрусили пісок і далі пішов. В Артура 3 неповнолітніх дітей. Боєць має право на відстрочку від служби, але про неї навіть і не думає. З дітьми востаннє бачився рік тому, сумує за рідними і щодня їм телефонує. Їхній дім у Маріуполі зруйнований. Родина живе у Запоріжжі. Привіт, Вова.
У нього рот зайнятий чепят. Понятно, що смотриш дітей, хочеться к ним і все. Артур Зайцев, незважаючи на ампутацію ноги і протез, після реабілітації знову планує повернутися на фронт. Боєць визнає, розвідником-навідником уже не буде та готовий служити будь-ким. Я і вчився на драйнера, так скажемо. Є сертифікат, тобто як би, вже сертифіцірований, вернутися, либо остатися так, інструктором. Ну, той свій опит передати новобранцям. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ACTV, єдині новини.